святой воды всех храпоты. Ну, да надо их было, да. Нас, чтоб на, мы збереглися і продовжили боротьбу. Слава, ти так гарно. Андрюха, ми засняли ти плакат? Да. Шановні чернігівці, слава Журавлю. Вітаю вас з тим, що наша громада все ж має можливість впливати на нашу зрадницьку владу. Скоробагатько сьогодні зранку написала заяву за згодою сторін, так? Ну ми будемо чекати рішення Соколова, але вибачте, сьогодні Соколов приймає одне рішення, завтра інше. Нам не потрібен такий мер, від якого, як від, ну, вибачте, мавпи з гранатою можна очікувати чого завгодно. Ми повинні знати, що повинна бути послідовність у влади. Тому я вважаю, і всі ми вважаємо, що цю владу потрібно змінювати. Тут зібралась громада. Нарешті ми не приймаємо участь в тих шахових іграх Дубля та Трошенка. Ми самі впливаємо на Соколова, заставляємо робити рішення. Я думаю, ми будемо додавлювати, щоб і Купріяненко написав заяву, і Соколов також пішов. Знаєте, що я хочу сказати? Хочу сказати ще одну найголовнішу річ. У нас, ми думали, кого з депутатів Чернігівської міськради приєднати до нашої акції. І ми не знайшли людини досить незаангажованої. Ви бачите, що коїться тут, і рішення міськради викладаються на сайті, окрім земельних. Тобто депутати всім скопом продовжують красти землю. Завтра вони будуть казати, що ми проти Соколова, ми за Соколова, але потихеньку вони продовжують красти землю, приймати рішення, які не викладаються на сайті і невідомі громаді. Тому я думаю, що ми повинні додавити цю владу, щоб вони розуміли, що і Майдан був не просто так, і війна ця, яка йде на сході, це також дякуючи їхній корупції. Слава Україні! Соколову! Ганьба! Ну, а Дункан Маклауд Купріяненко, я думаю, теж йому пора на пенсію йти. Він боїться кинути чермо, бо там все ж розпадеться, вже немає кадрів таких.
вже знайти, щоб замінити. Дайте мікрофон. Дайте мікрофон. Кур'яненко, ісполнитель, виконує команди Соколова. Главне, а мені дає вчора голосу, шановні, головне розпорядження Кур'яненка. Давайте розберемося, чи там хтось, хто виконує Соколова. Давайте будемо. Хто кого став? Кур'яненко, Соколова, чи Соколова Кур'яненко? А как, мені під колонку? Я не знаю. Ну, да, подойди. Он мать ему будет два месяца операции. А, прошу. 4000 таких за операции можно. Я передаю слово Оксане Туніпріс, яка так приєдналася, і один з організаторів цієї акції. Дорогі друзі, перш за все всіх вітаю святом сьогоднішнім і вітаю з нашою, хоча малою, але все ж таки перемогою. Треба розуміти і адекватно сприймати цю перемогу. Це проміжна перемога, тому що ми домоглися тільки певного етапу. Безумовно, це великий етап і велика перемога. Нас почули, до нас дослухались і з нами рахуються. Я хочу наголосити всім тим людям, які сидять в квартирах і думають, і використовують таку тезу, що там все вирішено і від мене нічого не залежить, що все ж таки чергове доведено, що саме від нас все залежить. Це перше. По-друге, я хочу сказати, що громадська активність повинна бути постійною і в умовах, щоб займатися своїми справами, сьогодні впливати на владу, щоб вона до нас дослухалася і працювала в межах закону і в межах моралі. Я хочу подякувати в першу чергу, засоб масової інформації. Власне, якщо б не важіль ЗМІ, цієї перемоги б не було, і я це вам просто, хочу сказати, це дійсно це факт. Нас підтримала преса навіть більше це була як громадянська позиція, і я вам щиро за це вдячна. Всі люди, які об'єдналися, це дійсно сказав Володимир про те, що це жодно політично заангажовані люди тут не були присутні. Це люди, які мають громадянську позицію, які хочуть щось змінювати в цій державі. Я вам скажу особисто, я до цього випадку жодного разу не приймала участь в якихось таких активностях міських і абсолютно не переймаюся, я не думаю про якісь там посади, мене не цікавить в цілому посади якісь в Чернігові. Але вибачте, коли вже таке свавілля влади відбувається, коли відбулося призначення, ні я, ні моя родина, ми не могли бути осторонь. Що стосується наших керівників, які приймали це рішення. Всі чули про те, що Володимир Петрович ніби був поставлений перед фактом. Я, в принципі, можу вам сказати, що я допускаю, що таке могло бути, що це був тиск з боку міського голови. Є профільна людина, яка займається в міській раді, в даному випадку секретар міської ради. Я вважаю, що можна зрозуміти їхню позицію, що вони були поставлені перед фактом, але це не знімає з них відповідальності. Відповідальність за це призначення, вона є як на Кур'яненку, як на секретарю, так і на міському голові. І я думаю, що всі ми з вами зараз повинні поставити таку вимогу, щоб всі ці люди, які причетні до цього призначення, вони дали своє пояснення своєму рішенню, своїм вчинкам. Власне, нас би задовольнило, якби це був якийсь брифінг з ЗМІ, і ми, в принципі, задоволені, наші вимоги виконані, тому ми припиняємо будь-які акції протесту, тому що дійсно наша вимога виконана. Але, звичайно, ми хочемо мати спокій, хочемо займатися своїми справами і хочемо, щоб влада виконувала свою функцію добросовісно. Я думаю, що всі мене в цьому підтримають. Сьогоднішня наша акція, вона підсумовуюча, це навіть не акція, а зустріч, тому що багатьох ми людей попередили, щоб вони не приходили. Батьки тут присутні, тут присутні голова батьківської ради, тут присутні вчителі, тут присутні батьки просто з дітей зі школи, громадськість, зрозуміло. Вони скажуть свою думку. Крім того, тут присутня, і дякую, що погодилася прийти, небайдужа людина, пані Олена, це мама загиблого Володі Близнюка. І, власне, я би хотіла зрозуміти, чи як нормально там взагалі-то спить Олександр Соколов, який, вибачте, жодного разу, мене більше навіть сьогодні вже цікавить це питання, як людина в Україні, знаючи все, що відбувається зараз, ховаючи чернігівців,
стоїть осторонь, маючи свою якусь окрему думку. Вибачте, яка може бути окрема думка? Я, в принципі, підсумовую, я хочу ще раз всім подякувати і сказати, що, ну, насправді все від нас залежить. Ми молодці, Чернігів мене вкотре, я піднесена, і я вам дякую за це піднесення в такий святковий день. Слава Україні! Я передаю слово пані Олені, мамі Володі Близнюка, загиблого героя. За свободу и независимость Украины. Не раздумывая, одним из первых он ушел освобождать Донбасс. На жаль, ему дали только 9 патронов и советскую дырявую каску. Служил в разведгруппе, наблюдал за вражескими градами. Перед ним была вся российская граница и поступление вражеской техники и боевиков. Мамочка, если бы не Путин, давным-давно все закончилось. Ну, закончилась его молодая цветущая жизнь. Они дальше убивают наших ребят на Востоке, сжигают города и села. Поэтому давайте как-то объединяться и думать о нашей стране дальше. Спасибо. Слава Украине! Друзі, ще хвильку, будь ласка. Оскільки проблема, яка у нас виникла в місті з призначенням пані Скоробагатько, ну, вона стосується в першу чергу освітян. В першу чергу, тому що це їхній професійний рівень, і саме вони можуть професійно і духовно, напевно, оцінити, чи можливе це призначення взагалі було, ну, хоча б з огляду моралі, хоча навіть і фахово. Ми тут з нами присутній Олександр Олександрович Норовик, який один з перших також долучився до нас і сказав, що, ну, до речі, етнічний росіянин, який живе сьогодні і виховує українців, патріотів виховує, і сам є патріотом. Я хочу надати йому слово, а потім, звичайно, всім хто бажає. Так. Дорогой мой город, дорогая моя окровавленная Украина. У меня сегодня дебют, 20 лет преподавая риторику, я сегодня впервые выступаю в жанре выступления на митинге, поэтому мне немножко непривычно, но промолчать, безусловно, я не мог. Когда я узнал об этом назначении, я думаю, что наши герои перевернулись в гробах. Я думаю, что большего цинизма, большего ужаса Чернигов и представить себе не мог. Это мой город. Вот здесь на Жабках я сидел в детстве, в этот кинотеатр. Я ходил школьником. И я не могу себе представить, что эта женщина допущена к детям, и что она будет им нести разумное, доброе и вечное. Как филолог я хочу сказать о фамилии Скоробагатько. Скоробагатько по-украински это, ну, вориш, это выскочка, это из грязи в князи. Но есть еще одна хорошая украинская пословица «С хама ніколи не буде пана». Как бы она ни прыгала и что бы она ни делала, я очень верю, что к детям таких людей допускать нельзя. А господин Куприяненко... История все рассудит, и Чернигов скоро дождется, когда многие воспитательницы детских садов и учительницы расскажут, как они устраивались на работу, что делается в этом городе в образовании, куда делся бухгалтер этого достопочтенного ведомства, и мог ли этот бухгалтер оказаться там без первого лица. Все это Чернигову еще предстоит узнать. Но я думаю, что просвещение по-русски, а свита по-украински – это свет. Эти люди несут только тьму. И я думаю, что эта тьма, которую они несут, она нам не нужна, и мы будем точно без тьмы. Готовясь к своему выступлению, я написал стихотворение, которое я хочу сейчас прочитать. «Не промолчи, Чернигов, ты же видишь, как над сединами твоими подло смеется сытое, тупое кодло и думает, что ты уже не дышишь. Восстань для правды, а не для гордыни. Твоя история, твои святыни
сметут и этот мерзкий смрадный сброд полухалуев и полугоспод. И ныне, в день Господнего крещения, пусть понедельник станет воскресеньем. Воскресни, город мой, и пусть всегда над валом светит ясная звезда. Слава Украине! Дякуємо. Ну, звичайно, приходьте, говоріть, будь ласка. Я вийшов тільки тому, що сьогодні присутні всі четверо, які 25 листопада там стояли і нас розганяли, і ми тут знову. Я ніколи не міг повірити, що після перемоги нашої революції нам доведеться знову сюди приходити, щоб сказати, ну я не знаю, може останнє вже ні цій владі і цим Соколовим, Купріяненкам і Скоробагатькам. Але я хочу сказати, що серед нас, на жаль, повинно тут бути в 10-20 разів більше. Нам треба об'єднатися. Так само, як об'єдналися в 41-му році Рузвельт, Сталін і Черчилль в антигітлерівську коаліцію. А у нас повинна бути єдина коаліція проти Соколових і їм подібним. Якщо ми не об'єднаємось і нас не роз'єднають, ми переможемо. Слава Україні! Доброго дня, шановні брати та сестри, чернігівці. В першу чергу вітаю вас з великим святом Водохрещем. Бажаю вам здоров'я, наснаги, терпіння. Бо часто сиджу у Фейсбук, зараз же таке-то, і багато хто кричить, так чого ви добилися, да, з 25 листопада? Але ось такі маленькі перемоги, малесенькі перемоги, правильно, вони це як вода камінь точить. І ніколи ми вже не зупинимось, бо нам втрачати нічого. Потрошку, потрошку, потрошку ця влада, злочинна влада, дійсно комуно-ригівська влада, як сьогодні відкоментував Сергій Васильович, вона відійде. Відійде тільки тому, що ми її трішечки посунемо. Ось такими от заходами. А чому? Чому це мене особисто збентежило, моїх однодумців? Тому що, якщо не помиляюсь, у 1857 році Бісмарк після чергової перемоги над Францією, маленька тоді Германія була, він вийшов і в першу чергу подякував кому? Німецьким вчителям. Німецьким вчителям, які виховували патріотів. Патріотів Німеччини. І тому економіка – це дуже важливо. Однак освіта і культура – це надважливо. Бо поки стоять ідоли, і ми ходимо по вулиці Воровського, який саме і вкрав же партійну касу, за що й був розстріляний своїми ж. До тих часів у нас не буде патріотів. То ми зараз, після цього мітингу, з Іриною Черенько вдвох, ми підемо в обласне управління, департамент культури, побалакаємо з Ворюгою Мосієнко. Поки що побалакаємо з ним, бо в нас є до нього питання. Дякую ще раз за вашу небайдужість, дякую дійсно і ЗМІ в тому числі. Вітаю вас і зі святом, і з маленькою перемогою. Слава Україні! Шановні чернігівці, вітаю вас! Святом Водохреща, бо це таке свято, яке омиває не тільки тіло, але й душу. Тому хай наші душі будуть світлі, хай наші душі будуть готові до нових перемог. А я хочу сказати трошки Оксані. Ні, Оксана, наша акція ще не скінчилася. І вона не скінчиться тоді, коли в 35-й школі, ви знаєте, бо ця многострадальна школа, скільки там покладено, мабуть, зламаних суддів, то я хочу сказати, що ми повинні, якщо ми вже розпочали це діло, щоб 35-ту школу очолила та людина, яка буде там потрібна в цій школі. То тому давайте все ж таки ми попросимо, запросимо, а мабуть потребуємо, да? Щоб
35-ю школу на должность директора был объявлен конкурс. И только таким образом наша акция будет доведена до логического конца. И только таким образом мы будем понимать, что это наша окончательная победа. Слава Украине! А просимо підійти голову батьківської ради, тому що він так скромно стоїть збоку, але насправді він також велику роботу проводив і переживав. Надаємо вам слово. Доброго дня. Дійсно, я голова батьківського комітету школи номер 35. Дійсно, в першу чергу звертаюся до Купріяненка. Я представляю всіх батьків школи. І щоб не говорили, що ми не присутні, наша позиція наступна. Ми завтра збираємося в школі, збираємося всі батьки. Будемо висловлювати позицію стосовно дійсно конкурсного набору вибору директора. І батьки всієї школи підтримують дану пропозицію. Слава Україні! Я, во-первых, хочу очень поблагодарить то, что все сюда пришли, потому что очень важно, чтобы эта революция достоинства не закончилась так, как в 2004 году, когда расслабились и все. Вот мы в очередной раз видим, что жизнь нас тестирует на гражданское общество. Получается из нас гражданское общество или нет? Если разбредемся все по фейсбукам, ну, я имею в виду просто так, чисто пассивно, то так это все и останется. И вот это, возможно, это была попытка, такая циничная, наглая попытка просто протестировать. Мы уже спим или еще бодрствуем? И я очень рад, что вы сюда пришли, даже несмотря на то, что в Фейсбуке мы написали, что она написала заявление, и вроде бы, казалось бы, уже все закончилось. Поэтому большое вам спасибо, что вас сегодня вот столько. Если бы не было заявлений, ну, если бы не было информации, то я думаю, что было бы людей значительно больше. Вот. Поэтому я вам хочу сказать, расслабляться еще рано. Нам нужно дать четко понять этой власти, что мэр – это должность выборная, правильно? И он должен представлять интересы громады. То есть он должен, он обязан по логике, по закону, по всему, он должен считаться с народом, который его выбирал. Поэтому я считаю, что результатом будет, это наша резолюция, о том, что громада считает, что должность должна быть прозрачно выбрана. И это касаться должно не только этой должности. И вообще вот эта вот вся ситуация, она показывает о том, что Соколов себя на этом месте изжил. Потому что он не чувствует ощущения, ну, у него нет ощущения контакта с громадой. И вся вот эта вот кухари, вихровы и так далее и тому подобное, это все нужно менять. Когда это будет? Нам еще терпеть это все теперь до октября месяца? Почему? Почему мы сюда мэра? Пришли? Соколова теж призначили, косик пішов. Доводить дело до конца. Соколова поставили керувати. Так що він тут прийшов не як виборна особа. Нічого не закінчилось. В 2001 році він не як виборча особа, його посадили. Будко посадив з обласної адміністрації. Так що і хай Соколов достроково йде. Так поэтому... прийшов достроково, хай йде достроково. Тому ми говоримо, Соколову, геть! Соколов! И победа будет за нами! Слава Украине! Друзья, кто еще хочет высловиться, можливо, сказать свою думку с приводу ситуации? Если есть желание, то подходите, пожалуйста. Я хотела бы наголосить, что те люди, которые объединились в решении этой проблемы, главная теза, которая у нас была спільна, это все же таки, что все наши заходы должны быть в рамках межах закону логичными и результативными. Саме тому я хочу пояснити, чому ми діяли саме в такому режимі. Закон про освіту, закон про місцеве самоврядування говорить про те, що призначення директорів шкіл – це виключно повноваження засновника. Тобто в нашому випадку це управління освіти з погодженням з міською радою, з міським головою, власне.
Але в законі ще сказано про те, що батьківська рада, батьки, громадськість, Міністерство освіти, до речі, також мають, якби, можуть порадити, можуть свою думку висловити з цього приводу, і засновник може дослухатися або не дослухатися. Тому тут виключно політична воля міської влади і міського голови, начальника управління освіти, чи дослухатися, чи не дослухатися. Враховуючи резонанс цього призначення і взагалі всього, що відбувається довкола школи 35, я думаю, що абсолютно логічним, якщо міська влада, якщо міський голова дійсно поважає свою громаду, то це дійсно повинно бути прозорим і, звичайно, це буде в межах закону, він має дослухатися на конкурсній основі або враховуючи принаймні думку педколективу і думку батьків. Громадськість, я вважаю, я особисто не втручаюся в цей процес. Я думаю, що ви також, люди, які не мають прямого відношення, є фахівці і є батьки цієї школи. Це їхнє питання. Але ми мусимо підтримати в цьому. Тому я вважаю, що ми сьогодні всі маємо літачки, так, там написано про те, що це останнє попередження. Я думаю, що дана ситуація, вона яким є такою знаковою, про те, що ми будемо діяти в межах закону, але і міську владу, і міського голову також змусимо не ховатися від громади, а діяти і працювати згідно закону України і згідно закону моралі. Дякую. Я хотів би напомнити немножко ще доповнительно к тому, о чому сьогодні говорили. Причина, почему Соколов назначил Скоробогатько, а соответственно плюнул в душу всем тем, кто боролся и борется за нашу державу, очень простая. Он за те 12 лет, которые он руководит нашим городом, к сожалению, уже охренел. И мозги у него заплыли, у него даже нет чувства самосохранения. Вы вспомните поздравления псковским десантникам этим летом на день ВДВ. На 26 июля, когда наших братьев уже убивали в Лугандоне, Соколов поздравлял от нашего с вами имени город Псков и желал им плидной співпраці. Вместе с ним тоже. Заметьте, от нашего с вами имени. Вы вспомните... Ганьба! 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 Вы вспомните заявы Соколова в отношении того, чего сейчас происходит у нас на Луганщине и Донеччине. Кто-нибудь слышал от него его позицию по этому поводу? Нет. Кто-нибудь говорил о том из уст работников исполкома по поводу того, что хотя бы принимал участие в патриотических акциях, которые проходят и проходили в нашем городе? Нет, конечно. Вспомните еще по поводу того, что когда Соколова начали отставлять исполком депутаты, куда он удрал? Он взял, ограбил коммунальные предприятия вместо того, чтобы со своих денег, и поехал якобы отвозить гуманитарную помощь на Донбасс. Вы вспомните программу, которую поддержки так называемую для участников АТО, когда в первоначальном варианте она была, что только для семей погибших есть земля у нас в городе. Чтобы АТОшнику получить свою законную 10 соток земли, ему надо было погибнуть, для того, чтобы потом он реализовал свое право, то есть вместе с Фавхоронкой. Вчера был марш мира. Где был наш слово из трех букв? В смысле мэр. Вы кто-нибудь его видел вчера на акции, которая была? И на многие другие. Сейчас они вот собрали там, опять же, посмотрите, все нам знакомые лица. Когда мы с вами стояли с этой стороны, они стояли напротив. Или показывали их по телевизору под Киевом с совсем другими флажками, которые есть. И на сегодняшний день давайте смотреть прямо, что никуда эта пятая колонна не делась. И возглавляет эту пятую колонну вот этот человек, который сидит здесь на втором этаже, который давно уже потерял моральное право представлять черниговцев где-либо, вообще. Который давным-давно потерял моральное право называть себя миским головою, потому что такого морального права у него уже нет давно, давным-давно. Поэтому... Ганьба этой власти, ганьба этой банде, которая там сидит. Банду, гейт! Банду, гейт! Банду, гейт! Банду, гейт! Банду, гейт! Банду, гейт! А теперь, дорогие наши черниговцы, у нас есть в руках во всех самолетики.
Но эти самолеты должны найти своего хозяина. Правильно? Не зря же вы их сделали. Поэтому я предлагаю сейчас всем подойти к двери. Хотелось бы открыть двери туда запустить, но я думаю, милиция нам этого не даст. А, милиция с народом. То давайте хотя бы их всех туда к двери, сейчас мы все их и запустим. Хорошо? Не бросайте их здесь, а именно туда к двери. Спасибо, хлопцы. Хлопцы молодцы, милиция с народом. Сергій Васильович,
Друхлості, тому що про трух Соколов, струх. Я називаю струх. Вже... Сергій Васильович, найбільше досягнення минулого року в моєму житті – це знайомство з вами. Я вважаю, що Соколов потрапив в це приміщення, його Будко сюди до закінчення терміну посадив першим заступником з обласної адміністрації. І так само хай він повторить оце. Так це ж пійде до, за 6-7 місяців до виборів відставку. Так хай сам прийшов, так, знаєте, як повідав? Як ти про... прийшов, так і хай новий голова приходить. Так. Я думаю, що Соколову треба піти в відставку однозначно, тому що його сюди трамплин з обласної адміністрації був здійснений абсолютно незаконно в 2001 році. Косих примусили написати заяву, що він пішов в відставку, а Соколову сюди десантували, тут його чекав вже стрілець, розпорядив як секретар ради, і от таким чином вони узурпували владу в місті Чернігові останні 12 років. 12. Тому я думаю, за свої діла він повинен так і піти таким же способом. Я з ганьбою. Да, це називається піти відставку з ганьбою, а не так, що десь чекався. Да. Він жодного разу не вийшов до нас, коли ми стояли 25 листопада, скільки разів приходили, хотіли зустрітися, жодного разу. Він просто ігнорує всіх. Він вважає, що тут не з ким розмовляти. І я думаю, що така неповага до громади, ну, мені здається, це... Взагалі цинізм абсолютний Скоробагатьком її призначення говорить про те, що він просто нереально дивиться на таких людей, як кажуть, що у них щось там, знаєте, вже це діагноз. Якщо нереально дивиться на людей і нереально оцінює ситуацію. От така моя позиція. Єдиний раз, коли він вийшов до людей, це було на Новий рік. І на Дідьому морозі загоріла ще. Це революція. Затушили, слава Богу. Ми нічого не порушили. Станіслав, нічого не затушили ніяких. Небезпечних предметів. І вийшли. Так, і вийшли. Я останній завжди вихожу, всім вийшли. Всі виходимо, все всі, правильно? Так а як же, що? Ми за мир. А що б ми тут щось брали? А що тут? Виходимо, все всередині. Це ж власність сербійської громади. Тут колись був банк. Банк, земельний банк. Так, колись був. Тут саме був земельний банк. Колись був. Дуже працювала. Ну, что это? Вот я вот так. Вот я вот так.